Привіт, друзі! Дякую, що вибрали кнопку спонсорства на каналі «Лис із Канади». Знову ж таки, для тих підписників, які підписані і спонсорства набирали, для них ніяких змін немає, а для вас в мене є дві зміни, про які би я хотів поговорити. Взагалі, на спонсорстві в мене є два типи. Перший – це Patreon, коштує він $1. Що в нього буде включатися? Те, що я буду обов'язково своїх спонсорів згадувати в кожному наступному відео. І ваші коменти для мене будуть пріоритетні. І, звичайно, на ці коменти я буду більш розширено розписувати відповіді, тому що багато питань є однотипних. І на деякі питання я посилаюся на попередні свої відповіді. Тут же для вас будуть завжди розширені відповіді. І, звичайно, Patreon Gold, що в нього буде включатися, це те, що я казав попередньо, і, звичайно, додається ще два пункти. Перший пункт – це те, що при вашому бажанні ми можемо почати ворушати в всіх соцмережах, де я, звичайно, і ви є присутніми. І ще важливе питання, так як я вже прожив в Канаді рік, і, звичайно, що з кожним днем все нові і нові інформації отримую, якщо вам якась потрібна буде відповідь, або, можливо, моя порада і в тих питаннях є компетентним, або має якийсь досвід, звичайно, можемо провести з вами відеоконференцію, і я більш детальніше зроблю відповіді на всі ті питання, які у вас будуть виникати. Ще раз дякую за вашу підтримку, вона дуже важлива для мене, це можливість розвивати канал більш якісно і приділяти йому все більше і більше часу. Всіх благ, всім успіху і вам нових цілей. Пока-пока!